Історія розвитку інклюзивної освіти в Прилуках розпочалася в 2010 році. Саме тоді в загальноосвітніх навчальних закладах міста були організовані перші інклюзивні класи, тобто класи, де разом навчаються і виховуються як звичайні діти, так і діти, які мають проблеми у фізичному чи психофізичному розвитку. Наразі інклюзивні класи є практично в усіх закладах загальної середньої освіти Прилук. В цьому навчальному році у закладах освіти нашого міста діє 29 інклюзивних класів, у яких навчається 31 дитина з особливими освітніми потребами. Це діти з різними нозологіями, але вони знайшли себе у класному колективі. З кожним із таких дітей, вірніше, в кожному класі працює асистент вчителя інклюзивного класу. Тому що у нас є два класи у 5-й, у 1-й гімназії і у 9-й школі, де в одному класі навчається двоє дітей з особливими освітніми потребами. Тому й цифра така – 29 класів, 31 дитина. Для того, аби діти з особливими потребами могли здобувати освіту у звичайному, а не в спеціалізованому навчальному закладі, їх колективи докладають неабияких зусиль, говорить Ольга Колошко. За кожною цією дитиною працює і стоїть ціла команда професіоналів, спеціалістів, починаючи від директора школи, закінчуючи вчителями, асистентом вчителя, практичним психологом шкільним, які разом планують розвиток цієї дитини, складають індивідуальну програму розвитку, допомагають адаптуватися в колективі і відчути себе рівним серед рівних. Я дуже вдячна міській владі, міському голові за підтримку цього проєкту інклюзивної освіти, адже навіть у цьому навчальному році ми відкрили на кілька класів, на 9 класів більше, ніж було в попередньому році. Зрозуміло, що це додаткове навантаження на бюджет, тому я вдячна депутатам, міському голові, які підтримали цю мережу і дали можливість отримати якісну освіту дітям з особливими освітніми потребами. Наразі в Прилуках, крім інклюзивних класів, відкрито і три групи продовженого дня інклюзивного типу. Тобто діти, які в першу половину дня навчаються у класі, потім залишаються на групу продовженого дня, і з ними теж працює спеціальна людина, посада введена асистента вихователя групи продовженого дня. Такі групи діють у 1-й гімназії, 9-й і 14-й школі. Це теж допомога велика і батькам, і дитині, тому що дитина не залишається один на один з колективом, в неї постійно є підтримка поруч, і є до кого звернутися за допомогою, за якоюсь підтримкою. І взагалі, дитина, я вважаю, відчуває себе захищеною в такому плані. Для забезпечення дітям дошкільного віку з особливими освітніми потребами умов для розвитку і навчання спільно з своїми однолітками у Прилуках наразі створені інклюзивні групи і в дитячих садочках. Інклюзивна освіта в нашому місті розвивається і далі, і розвивається досить активно. І вперше в цьому році у нас організовані інклюзивні групи у дошкільних закладах нашого міста. Знову ж таки, завдячуючи депутатам, міському голові. На останній сесії була затверджена мережа закладів дошкільної освіти та контингенту учнів, які вже включали в себе і три групи інклюзивного характеру в дошкільних закладах. Це групи у ДНЗ номер 8, 10 та номер 29. Причому у 8-му садочку в такій групі виховується одна дитина з певними проблемами, а от у 10-му і 29-му по двоє діток. Тут теж введено посада асистента-вихователя дошкільного закладу, тобто спеціальна людина, яка постійно знаходиться з цією дитиною, яка допомагає їй адаптуватися, допомагає їй на рівні з іншими дітьми приймати участь і в навчальному процесі в дошкільному закладі, і в виховному процесі, і в іграх, і в розвагах. Доступність освіти для всіх громадян уже давно є необхідною умовою розвитку будь-якої цивілізованої держави та громади. І Прилуки, як і вся Україна, ось уже кілька років ідуть шляхом реалізації концепції інклюзивної освіти, створюючи рівні умови навчання і дошкільнятам, і школярам, незважаючи на будь-які фізичні обмеження дітей.